Відповідно указу президента 1 квітня розпочався призов на строкову службу. Який вік призовників та який строк служби, ми запитаємо у військового комісара Сергія Палатнікова. Дійсно, вийшов указ президента України про черговий призов громадян України до лав Збройних сил України. І підлягати цьому призову будуть юнаки від 18 до 27 років та ті особи, які втратили право на відсрочку будь-яких причин. От ця категорія призовників буде призиватися до лав Збройних сил України. Осіб, які будуть призвані до лав Збройних сил України, складатиме 18 місяців. Ті, хто не мають вищої освіти, ті, хто мають вищу освіту, 12 місяців. Сергій Олександрович, в умовах пандемії COVID-19 чи відбуватиметься призов? Так, дійсно, призов відбуватиметься в умовах пандемії з дотриманням всіх законодавчих актів згідно з постановою Кабінету міністрів. Всі обмеження і вимоги будуть дотримуватися. Чи включені до пріоритетних груп вакцинації призовники, ми запитали у голови військово-лікарської комісії Івана Гука. Призовники, які проходять медичну комісію до Збройних сил України, відповідно дорожньої карти, в нас не прививаються. Вони будуть прививатися у військових частинах. Також хочу зазначити, ті хлопці, які будуть призвані до лав Збройних сил України, вони будуть проходити 14-добовий карантин безпосередньо у військових частинах. Призовники, яким надійшла повістка на прибуття до призовної дільниці для проходження призовної комісії, зобов'язані прибути в пункт і у строк, зазначені в повістці. У разі, якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла, громадяни призовного віку зобов'язані з'явитися до призовної дільниці в 10-денний строк з дня початку відповідного чергового призову, визначеного указом президента України, тобто до 10 квітня 2021 року. Скажіть, а чи є відповідальність у разі неявки до центру? Так, звичайно, є адміністративна відповідальність і кримінальна відповідальність. Якщо призовник не з'явився за викликом по повістці, то зараз у нас набуває чинності новий закон, який прийняла Верховна Рада буквально позавчора. Штраф буде не так, як і раніше був, від 51 гривні до 119, а зараз уже мінімальне буде накладання штраф від 510 гривень до 850 гривень. Якщо призовник розписався в повістці і не з'явився, то тут уже може бути і кримінальна відповідальність. Є такі нюанси, наприклад, якщо він не отримав повістку і або змінив місце проживання, що в такому разі? Згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу, статті 15 визначено, що при зміні місця роботи, місця проживання в 7-денний термін призовник зобов'язаний з'явитись до територіального центру комплектування та сповістити про свої зміни в житті, де він по новому місцю проживає, чи де він навчається, чи зміни в сімейному положенні. Це все потрібно для того, щоб його можна було зробити йому якісь записи і зміни в його анкетних даних. Сергію Олександровичу, скажіть, будь ласка, чи будуть направлятися військовослужбовці строкової служби в райони ООС? Ні. Військовослужбовці строкової служби не підлягають служби в зоні ООС. Навіть якщо вони виявлять бажання самі поїхати, вони туди не поїдуть. Їх туди заборонено направляти. Вони проходять безпосередньо службу в пунктах постійної дислокації військових частин. Керівники підприємств, установ, організацій і закладів освіти, незалежно від підпорядкування та форм власності, на вимогу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки забезпечують своєчасне прибуття громадян призовного віку до призовних дільниць. Світлана Луценко та Олексій Мягі з Центру комплектування та соціальної підтримки.